плач. Я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світань в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусі не буде моїм. Прийду, пропрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисков ангел співає. І рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, та тікти, була в мене одна.